Мої вітання глядачам. На часі на 9-му каналі прогноз погоди. І я, Юлія Бублик, вже маю для вас синоптичні новини на 14 лютого – день усіх закоханих. У Дніпрі, на жаль, він буде похмурим. Вночі сніжитиме, однак за світлої пори доби опадів не передбачається. До світанку термометри зафіксують 3 градуси морозу, але вдень стопчики втечуть недалеко, підвищиться лише до 2 градусів нижче нуля. Вранці очікується щільний замерзаючий туман, який скоротить видимість на дорогах до 1 кілометра. Однак до полудня він розвіється. Для закоханих є і гарні новини. Вітру протягом доби майже не буде. Надвечір він розженеться лише до 6 метрів на секунду. Тому погода сприятлива для прогулянок вечірнім містом. Атмосферний тиск також очікується комфортним. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По Дніпропетровщині у середу всюди морозно, але подекуди визирне і сонечко. В Марганці та Нікополі перша половина дня ясна і туманна, друга – захмарена. Втім, температура тут найнижча по області – від 5 до 1 градусу морозу. Вітер в обох містах дмухатиме зі сходу та надвечір сягне 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск тим часом буде зависоким. А от на заході він у межах норми. Кривий Ріг та Жовті Води також залиті сонцем до обідньої пори. Туману тут не передбачається, а температура коливатиметься від мінус 3 градусів до нуля і 1 морозу відповідно. Вітрові пориви у цій частині області 7-метрові. У Кам'янському їхня сила – 3, в Новомосковську – 6, а в Павлограді – 4 метри на секунду. Температурні діапазони в усіх містах однакові – від 3 до 2 градусів нижче нуля. Протягом всього дня у цій частині області хмарно. До того ж, вночі сніжитиме, а до полудня у повітрі триматиметься туман. Тиск атмосфери при цьому буде доволі високим. І це вся інформація про погоду на День Святого Валентина. Яскравих вам вражень, безмежного кохання і сердечного тепла найближчої людини. До зустрічі завтра на 9-му каналі.